Ассаляму алейкум, привіт усім глядачам телеканалу АТР, це Прайм Муждабаев, відповідно, я і є Айдар Муждабаев, і радий вас усіх бачити в прямому етері телеканалу АТР, який дивляться як на території окупованого Криму тимчасово, так і по всій вільній Україні і за кордонами нашої країни. І сьогодні я дуже радий, що знайшов час у своєму щільному графіку людини, яка дуже добре розуміється на політиці в Америці, і це дуже важливо для нас, там незабаром вже починається, де вже почалась фактично передвиборча кампанія, і разом із нами сьогодні її проаналізують, тобто він буде, на моє прохання, аналізувати ситуацію, в тому числі з майбутніми виборами в Америці. Людина, яку я дуже поважаю, професор Ігор Айзенберг. Пане Ігоре, салям алейкум. Алейкум асалям, Айдар, вітаю тебе, вітаю всіх глядачів. Дуже приємно, дякую тобі за запрошення і дякую за довіру. Довіра є абсолютною до тебе, бо ну насправді небагато людей, які ніколи не брешуть, і які аналізують усе за наявними фактами, а не за своїми фантазіями або мріями. Мрійників у нас багато. У нас, знаєш, небагато людей, які правду кажуть. І до речі, знаєш, чомусь я хочу почати навіть не до виборів. Ми, звісно, це основна тема буде, які почалися вже праймеріс. Але ось знаєш, іноді мені дуже дивно читати статті в американських медіа або не лише в американських, які де аналізують війну, де то пишуть одне видання, що Україна невдала контратакує. Тепер я бачив ось статті, що Україна насправді вдала атакує. І така аналітика, то ну дуже різна, причому дуже в різних і нібито авторитетних виданнях звучить, що іноді ну людина така ну не якби не занурена в це все, да, вона може бути дуже розгублена, тобто не зрозуміло, що відбувається. І знаєш, голова, секретар, точніше, Ради національної безпеки і оборони України пан Данилов, він навіть сказав, я може навіть процитую його дослівно, ні, зараз не знайду, але він сказав, що таку війну давно ніхто, ну тобто такої війни ще не було, тому вся аналітика в медіа, у тому числі в західних, вона дуже умовна, ну так я вільно просто перекладаю, і навіть небезпечна. А що ти думаєш, коли читаєш аналітику американських або інших медіа стосовно розвитку війни? Ну, знаєш, я би сказав, є аналітика трьох видів західних медіа. Перший – це коли журналісти пишуть, ну, просто журналісти, газетарі, наприклад, або по телебаченню журналісти коментують. А другий вид аналітики – це коли ну, хтось в розділі, скажімо, в розділі opinions в газеті пише свої власні думки і, значить, можна, в принципі, там бувають такі публікації на правах реклами. Третій вид аналітики – це коли відставні генерали, скажімо, американські коментують воєнні дії в американських медіа. Треба сказати, що мені цікавий лише цей третій вид аналітики, тому що ну, генерали фахово коментують, принаймні це цікаво, я не є військовим фахівцем, тому мені цікаво, що люди, які розуміються на цьому, кажуть. Так от, такі коментарі, вони завжди виважені і вони відображають реальну ситуацію. На відміну від коментарів журналістів, і на відміну від коментарів тих, хто публікують власні думки. Справа в тому, що дуже багато журналістів, я думаю, що більшості американських газет і інших західних газет, вони розглядають війну, ну, якби цинічно це не звучало, як кінофільм.
А в кінофільмі починається війна, кіно там триває 3 години, через 3 години війна закінчується перемогою. І вони, я не знаю, якось підсвідомо вони чекають, чи вони побачать те ж саме. Ой, слухай, Ігоре, тут можна зауважити і навіть запровадити такий термін публіцистичний, да? Як сказати, голівудські очікування або там, ну... Я не знаю, голівудський вимір. Тобто це якесь сприйняття життя як кіно через Голівуд, який дійсно дуже впливає на свідомість людей по всьому світу, не лише на політиків, там, не лише на американців. Ну, тому що, дивись, більше журналістів вони не бачили, війну, вони бачили її лише в кіно. Ну, дехто з них бачив, скажімо, війни, які Сполучені Штати вели, там, скажімо, в Афганістані чи в Іраку, але це іншого характеру війни були, противники були інші. І тому це не можна порівнювати. І тому, коли журналісти, звичайно, вони очікували, це було видно по публікаціях ще минулої зими і на початку весни, що от Україна піде в наступ, і там за 2-3 тижні вона буде на Азовському узбережжі. А коли цього не відбулося, то їхні очікування не виправдалися. Тобто от такого кіно, якого вони очікували, не вийшло. Мені, наприклад, не дуже цікаво читати такі статті. Я знаю, що в Україні дуже переймаються цим і дуже болісно це сприймають, це абсолютно зрозуміло. Але що думають ті чи інші журналісти? Ну, вони висловлюють свої власні думки. Є інші журналісти, до речі, які провели чимало час в Україні. От від початку Великої війни, от, скажімо, журналістка CNN телеканалу Ерін Бурнет, вона кілька разів була в Україні, вона була в Україні, коли почалась Велика війна, потім ще кілька разів була по кілька тижнів, вона значно краще розуміє, що відбувається. І у неї, скажімо, коли вона сама коментує, від неї не почуєш того, що от можна там прочитати в газетах. І вона завжди запрошує дуже фахових людей коментувати. У неї, там, скажімо, генерал Ходжес, генерал Хертлінг, у неї в програмі бувають, часто коментують те, що відбувається. Вони коментують це фахово. Так само, як, до речі, це фахово коментує генерал Міллі, чинний голова об'єднаного комітету начальників штабів. Тобто вони всі кажуть, що не треба очікувати, що це буде тривати години. Це довга, виснажлива війна, це марафон, це не спринт, якщо от вони пояснюються термінами, які зрозумілі усім. Тому я би просто радив не перейматися так статтями. Ну, в Америці от, і всюди на Заході вільні медіа, вільні ЗМІ. Вони пишуть те, що пишуть. Кожен, що хоче, буквально то і пише. Тобто, що зовсім не треба робити, сприймати те, що пишуть газети, як точку зору, скажімо, адміністрації Сполучених Штатів, чи уряду Великої Британії, чи будь-якої іншої країни. Тому що журналісти пишуть те, що вони вважають, та висловлюють те, що вони бачать. А це абсолютно не означає, що тої ж самої думки дотримується уряд відповідної країни. Тобто, я би слухав тих, хто розуміється на цьому, тобто слухав би фахові коментарі, перш за все. А те, що пишуть журналісти, ну, я обережно до цього поставився. Ну, добре, у них є своя думка, у кожної людини може бути своя думка. Ти знаєш, я ще згадав стосовно цієї журналістики іноземної. Там ще є багато росіян, людей російського походження, які... Ну, нібито стали американськими там діячами, публіцистами, аналітиками. І ось я колись знав особисто, я не знав її особисто, ну бачив, так скажемо, да? не спілкувалися. Ми така Маша Гессен. Маша Гессен в своє время була, або Гессен, я не знаю, як правильно сказати українською, ну, Гессен нехай буде. Маша Гессен, вона була головою Радіо Свобода російської редакції колись у Москві. Вона її повністю зруйнувала, пішла звідти зі скандалом. Потім вона, ну, я взагалі, це ще не критерій, тому що Радіо Свобода російська – це окрема розмова, не хочу її зачіпати тут навіть. Але, так чи інакше, вона зараз давно живе в Америці, здається, в Нью-Йорку, але неважливо, де. І вона там активно виступає, щось коментує, а тут виявилося, що в неї ще є брат, якого звати Кіт. І цей Кіт
Маш Гесен брат російський, ну, звісно, він росіянин, я думаю, за походженням ніяк інакше. Ось BBC повідомляє таке. В журналі «Нью-Йоркер» вийшло есе Кіти Гессена, яке серйозно розбирає непопулярну як в українському суспільстві, так і в американському істеблішменті позицію, що нужно все ж таки попитатися зупинити війну шляхом переговорів з Росією. Такі закиди, ну тут просто Росія стирчить хвіст російський абсолютно чітко для мене. Ну я знаю просто, хто вона така, звідки вона, відповідний брат, напевно, недалеко від іншого, від сестри впало це яблуко. А такі ідеї лунають, ну тут постійно десь відгуки я чую. Ти бачиш вплив такої позиції на політику Сполучених Штатів, на обговорення, там, на телебаченні, то, що дійсно там, і в нас вже почали казати, я хочу ще про російські ІПСО запитати в тебе там трохи пізніше, що все, Україну примушують до того, щоб віддати територію в обмін на мір і домовленості з Путіним, хоча жодна людина, я думаю, в світі, ніхто не зможе пояснити не психічно нехворому, нехворій людині, що таке домовитися з Путіним і з Путіним, який це гарантує результат. Тобто, як на твою думку це працює? Я думаю, що це не впливає на політику чинної адміністрації ніяк. І не буде впливати. Чинна адміністрація не буде ніяких перемовин з Росією, навіть намагатись вести щодо України. Це абсолютно точно. Ну, так, такі статті з'являються, всілякі такі коментарі з'являються. Ну, от, наприклад, прем'єр-міністр Угорщини Орбан дав інтерв'ю Такеру Карлсону, американському ультраправому пропагандисту, якого навіть звільнили з телеканалу Fox, але тим не менше він залишається улюбленим журналістом Трампа. От йому Трамп дав інтерв'ю кілька днів тому замість участі в дебатах республіканських, а тепер Орбан дав і теж каже, що треба переговори вести з Путіним і таке інше. Та справа в тому, що всі, хто так кажуть, це Кіт Гессен і будь-хто, вони що думають, що Путін буде вести переговори чи то з Байденом, чи то з Зеленським, чи то будь з ким. Путіну не потрібні ніякі переговори, тому що Путін хоче знищити Україну, просто щоб Україна не існувала. Це його метою, і тому він просто не буде ні з ким ніяких перемовин вести ні про що. Він буде продовжувати воювати. Я думаю, що в американській адміністрації немає ніяких ілюзій. З цього приводу вони це розуміють. І тому хоч такі статті, так, вони з'являються, але здебільшого думаю, що вони такі думки можуть висловлюватися двома категоріями людей. Бо люди наївні, які не розуміють просто, хто такий Путін, з ким вони мають справу, або люди, які свідомо просто підтримують фактично Путіна, підтримують Росію. Ну, слухай, ну, це не може позначитись на політиці чинної адміністрації ніяк. Слухай, ну, тут це дивно. Ну, по-перше, ти абсолютно чітко зазначив, що Путін жодного разу не казав про переговори. Про які переговори ви взагалі говорите за кордоном там? Тобто, виглядає це так, Путін, він залюбки, хоч зараз. За стіл переговорів, давайте говорити. Він жодного разу навіть натяку такого не давав. Через що така аналітика? Да. Він може прийняти капітуляцію від України. Більше ніяких інших перемовин, ні про що він вести не буде. Тобто він взагалі не буде ні з ким ніяких перемовин вести. Просто не буде. І все. Ну от він буде зустрічати з Ердоганом, там я не знаю про що, у них там є теми свої. Тому що Туреччина стала такою гаванню для російських капіталів, для російських олігархів, для росіян, які їдуть до Європи, вони, значить, оскільки немає ніякого іншого сполучення, вони її використовують. Ну, Ердоган, напевно, все ж таки хотів би домогтися, щоб відновити зернову ініціативу. Ну, от вони будуть говорити про це, але точно, що Путін просто не буде навіть, якби Ердоган захотів говорити про припинення війни, але Путін не буде про це говорити ні з ким.
Тим більше з ним не буде адміністрація Байдена ніколи говорити з Путіним в такому, от в такому аспекті, що давайте там війну припинимо і таке інше. Не буде, бо добре розуміють в адміністрації, що Путіну потрібно знищити Україну. Це усі високопосадовці американської адміністрації просто неодноразово казали, що вони це розуміють як мету Путіна – знищення України від самого початку. І тому беремо не про те, щоб дати Путіну знищити Україну, американська адміністрація вести точно ніколи не буде. Чинна адміністрація. Слухай, Ігоре, ну ось це виглядає дійсно дуже дивно, і тут існують дві версії. Ну, перша версія, вони такі ідеалісти або дурні, що просто не розуміються, і вони таку нісенітницю несуть про мир, про перемовини, про зупинку війни, припинення вогню. А інша версія звучить більш приземлено, так, що Орбан просто утриманець той самий, значить, Путіна. Трамп теж від нього певним чином невідомим, але залежний, значить, і так далі. Ну, про аналітиків різних там, які це повторюють, теж, да? Ось до чого ти схиляєшся? Ну, просто мені особисто, я вже втомився вірити в те, що якісь дурні люди існують, що на другий рік війни ще хтось чогось щиро не розуміє, чого прагне Путін, що він ніколи не погодиться ні на що, крім капітуляції, знищення України. От, чи вони вдають дурні в себе, або вони щирі, або вони такі відверто замовні люди. Ну і політики, і журналісти. Як твоє відчуття, хочу запитати? Я думаю, що, на превеликий жаль, дурні люди дійсно існують. Причому їх чимало є, дурних людей в світі, в усьому. Погано, коли дурні люди дістаються до влади, скажімо, і починають свою дурь втілювати в життя. Це найгірше. А дурних людей багато, неосвічених людей багато, людей, які не розуміють, що відбувається, багато. Причому їх завжди було багато на усіх рівнях. Давай згадаємо, як в 2001 році колишній президент Буш молодший, як він був захоплений своєю зустрічю з Путіним і казав, що от він в його очах побачив там щиру душу і щось там ще він побачив. Не знаю, що він там ще міг побачити. Але це протягом багатьох років президенти від обох американських партій провідних і їхні радники, вони вони там плекали якісь надії, що можна про щось там домовитись, мати хороші стосунки з Радянським Союзом, з Росією, з Путіним, зокрема. Можна пригадати там цю перезавантаження за часів Обами. Тобто це адміністрація від обох партій. Коли, скажімо, це Буш там висловлював, мені взагалі це дивно, знаєш чому ще? Тому що у нього тоді, в 2001 році, була радниця з національної безпеки, в майбутньому державна секретарка Кондоліза Райс, яка є спеціалістом по Радянському Союзу та Росії. Вона володіє російською мовою. То якщо людина володіє вже російською мовою, знаходиться на такій високій посаді, значить, вона повинна, принаймні, аналізувати, що вона радить своєму президентові. Значить, не розуміла, і не вона одна, а таких людей багато. Я думаю, їх значно більше, ніж платних агентів Кремля, які, безумовно, теж є, але просто таких людей багато. А є ще інша категорія людей. Є люди просто з абсолютно щирими ультраправими поглядами, яких Кремль використовує. Просто навіщо Кремлю платити тому, хто має ультраправі погляди, якщо вони у нього є? І Кремль може просто використовувати в своїх цілях таких людей. Це в усіх країнах західних відбувається. Подивись, Німеччині, альтернативи для Німеччини, там у Франції це Марін Ле Пен і її партія, в Америці це ультраправа все те, що в республіканській партії. Ну, Кремлю, що потрібно цим республіканцям гроші давати? Ні, у них і так щирі такі от ультраправі погляди. Вони не вважають Росію ворогом. Вони там у них абсолютно
божевільна думка, що Росія може допомогти в її боротьбі з Китаєм. Слухай, Ігоря, я хочу з тобою поділитися власною думкою. Просто нещодавно я почав аналізувати, що там верзе цей кандидат, ну, другий після Трампа там на праймеріз. Трамп вже не взяв участь в перших праймеріз, да? Він дав інтерв'ю, як ти вже сказав. А тут на перше місце вийшов кандидат, яку просто я прізвище не пам'ятаю, дуже схоже на Харі Крішна. Прізвище не пам'ятаю. Ну, коротше, не дуже відомий кандидат. Рамасвамі. Да? Харі Рама, а тут Рама Свамі. Ну, просто, да. Перепрошую. Ось, неважливо, це індійське походження, це ні про що не каже. У нас воно Риші Сунак теж з Індії походження, прем'єр-міністр Британії. Це ні про що не каже абсолютно, але людина невідома. Раніше, ну, більшості переважно глядачів там і просто людей, да, я про нього навіть не чув, ну, може, ти чув раніше. І раптом він нібито виграє дебати з риторикою, но за яку після Другої світової війни, я думаю, з республіканської партії можливо було потрапити лише у в'язницю за державну зраду. Ну, а тут він потрапляє на першу, ну, після Трампа, стрічку рейтингу після дебатів. Що сталося з цією партією, що зараз відбуває? Ну, я розумію, що питання риторичне, там можна науково там... Щось у мене... Алло, ти мене чуєш? Так, щось було, зараз чую. Щось на пару секунд зв'язок розірвався. Ні, я тебе чув. Насправді на третьому місці після Трампа. Може, Десантис на другому. Я перепрошую. Але в нього, ну, третє місце, це, зрештою, не дуже важливо, бо це початок лише, і там Трамп не бере участь особисто в цьому, але... Що про це думати? Як республіканці до цього дійшли, в принципі, до такого арабського ставлення до Росії, і там, ну, просто, ну, якби він запропонував просто себе в якості, там, не знаю, сексуального об'єкта для Путіна, я б абсолютно не здивувався. Тобто, зробити щасливим Путіна в будь-який спосіб, це фактично те, що він сказав, да? Тобто, погодитися на всі його умови, здати Україну, тощо. Звучить це абсолютно, ну, не те, щоб навіть страшно, а, ну, просто страшно за людей, що в них з розумом взагалі, і людей, які підтримують такі ідеї, це ж фактично, ну, чому вони не розуміють, що це є фактично знищення впливу Америки на світ, і це фактично і знищення Америки як такої, в тому вигляді, в якому вона існує вже там третє століття. Що відбувається, що це за божевілля? Ну, це от твій погляд, і, напевно, погляд більшості, ну, плюс-мінус більшості людей, напевно, навіть у світі. Але у республіканців сьогоднішніх погляд інший, у більшості сьогоднішніх республіканців погляд зовсім інший. Я би запропонував від противного порахувати от рейтинги двох кандидатів, які є, ну, я би сказав, класичними такими республіканцями. З усіх точок зору, по усіх своїх позиціях. І щодо України, вони виступають за безумовну підтримку України, тому що підтримка України відповідає американським цінностям та американським інтересам. Вони там мають традиційні такі, ну, консервативний погляд, традиційний на питання внутрішньої політики. Це два кандидати. Колишній губернатор штату Нью-Джерсі Кріс Крісті і колишня представниця Сполучених Штатів ООН в першій половині адміністрації Трампа, а до цього губернаторка Південної Кароліни Нікі Хейлі. Так от у них, а вони, до речі, теж після дебатів вони додали у своєму рейтингу, там, скажімо, Нікі Хейлі до дебатів, вони рейтинг був 2%, а тепер 7%. А у Крісті у нього там було 5%, тепер теж десь там 7%. Тобто вони разом, ці два кандидати, які є такими класичними консервативними кандидатами, набирають 15%. Так от це є відсоток людей в республіканській партії сьогодні, республіканців зареєстрованих 39 мільйонів. Сполучених Штатах, так от 15% від них – це от люди з традиційними такими от консервативними, консервативно-центристськими поглядами. А решта, більшість партії, вона пішла дуже далеко вправо.
десь там на дуже, дуже правому, ультраправому десь фланзі. І вони дивилися, якщо ми про це говоримо з вами, ну, його вся його програма – це такий абсолютний популізм. Така права, ультраправа риторика – це абсолютний популізм. Все, що, про що він каже, це якісь такі казки, це 37-річна людина, яка має, до речі, хорошу освіту. Напевно, він розуміє добре, що може подобатися сьогоднішнім республіканцям. Він не каже те, що їм подобається. А щодо ставлення до Росії, дивись, я не знаю, чи в наших з тобою розмовах я не наводив цей приклад, я про нього точно писав на Фейсбуку. У 2008 році, коли була передвиборча кампанія, і суперниками на виборах були Обама та Маккейн. Я не жив тоді в Нью-Йорку, я тоді жив на півдні. От як це тепер називають, Trump Country. Там такий республіканський район Америки. Жив в Арканзасі, а працював в Техасі, тому що я жив в місті, яке знаходиться в двох штатах одночасно. Тобто можна просто перетнути центральну вулицю, і ти з одного штату потрапляєш в інше. Так от там більшість людей традиційно завжди підтримувала республіканців. І от у 2008 році, коли була передвиборча кампанія, я від дуже багатьох людей там чув, що вони не збираються йти на вибори. Вони пояснювали, чому. Тому що обидва кандидати дуже погані. Обама – комуніст, а Маккейн поганий, тому що він проти Росії. Він не розуміє, що Росія має бути нашим другом, тому що вона нам допоможе в боротьбі з комуністичним Китаєм. В Росії більше немає комунізму, це біла християнська країна, вона має бути нашим другом. А тому обидва кандидати в президенти дуже погані, і тому ми на вибори не підемо. І, до речі, в виборах тоді, в принципі, взяло участь стільки ж людей, скільки брало участь в виборах до цього. Але якщо ти порівняєш, скільки людей голосувало, скажімо, за Маккейна в 2008 році, за Буша молодшого в 2000-му і 2004-му, і за Трампа в 2016-му, 2020-му, ти побачиш, що за Трампа голосувало людей значно більше. Значно більше. А це означає, що просто в республіканську партію прийшли люди, яких вибори не цікавили, тому що вони не бачили кандидатів, за яких вони можуть голосувати. Просто от певна категорія людей, яка на вибори здебільшого не ходила, вона на них прийшла, і їх привабив Трамп. І вони, багато з них зареєструвались як республіканці, тобто вони фактично от є зареєстрованими членами республіканської партії, вони будуть вибирати кандидата в президенти на праймеріс. Тобто це от такий от сув партії дуже вправо. І там на цьому правому фланзі вони не бачать Росію як супротивника, вони бачать Росію як можливого союзника в боротьбі з Китаєм. Вони вважають, що раз комунізму в Росії більше немає, то що ж, у нас нема претензій, це біла християнська країна, яка виступає за сімейні цінності, і ми виступаємо за сімейні цінності. Ну, під сімейними цінностями там розуміється, що не може бути одностатевих шлюбів, що не може бути трансгендерів. Це, до речі, те, про що Рамасвамі казав, він там підкреслював, що є дві статі, лише дві, хоча, дивись, Заперечення того, що є в світі кількість людей, для яких природнім є, скажімо, одностатеві стосунки, чи природнім є зміна статі. Ну це нещасні люди, тому що так вони себе відчувають не тим, якими вони народилися, що зробиш. Такі люди є. Так замість того, щоб визнати, що це такі люди є, їм допомагати, щоб вони були членами суспільства, значить, от є заперечення того, що вони є. Ну, це те ж саме, що є в Росії. Якщо подивитись там промови Путіна, з цього ж приводу вони нічим відрізняються від промов наших от більшості наших сучасних республіканців. І тому вони отак от бачать, це абсолютно, звичайно, що хибне бачення, вони бачать це отак. А крім того, в республіканській партії дуже поширений от такий популярний ізоляціонізм.
Тобто більшість республіканців виступає за те, щоб США не брали участь в тому, що відбувається в світі, зосередились виключно на своєму внутрішньому житті. Тому не треба допомагати Україні. Там Трамп взагалі вважає, що не потрібно НАТО, що США повинні зосередитись самі на собі і там суперничати з Китаєм. А Росія, там вони це тримають десь свої підсвідомості, чи навіть свідомості, має їм допомагати в суперничестві з Китаєм. Наскільки це далеко від того, яким є насправді світ, ну, я думаю, що це навіть не треба коментувати. Але це отака реальність. Ні, а їх, Ігоре, їх не засмучує їхню публіку, що Росія і Китай є справжніми союзниками і підтримують один одного, і не приховують цього, і не приховують антиамериканської риторики. І я не знаю, якщо просто взяти там нарізку телебачення, наприклад, російського, що там кажуть про Америку, да? Хіба це дружня держава? Чому це, я не знаю? Їх це не засмучує, вони підкреслюють це, наприклад, от про це один з найбільших таких пропагандистів от цих ідей, це Такер Карлсон, журналіст, якого звільнили з каналу Fox, але який тепер сам собі телеканал, йому Ілон Маск на колишньому Твіттері, тепер який називається X, надав платформу, він там, у нього своя програма і багато глядачів. Він постійно підкреслює, що Росія нам не ворог, навіщо нам допомагати Україні? Росія ж нам не ворог, а Україна нам не друг. Навіщо нам допомагати Україні? Чому ми маємо бути проти Росії? Росія нам не ворог, і це от повторюється. Тобто це така позиція, яка, знову тобі кажу, вона не є новою, вона існує давно в цих правих колах. І при цьому Такера Карлсона зовсім не купляв Путін. Він безкоштовно для Путіна, от такий, який він є. І таких людей багато, от вони є такими, які вони є. Скажімо, мене запитали буквально вчора, як Путін зміг купити Ілона Маска. Та не треба Путіну було купляти Ілона Маска. Ілон Маск – це людина, я не знаю, чи він зараз найзаможніший в світі, чи один з найзаможніших в світі. У нього є достатньо грошей. Його не треба купляти. У нього є свої переконання. Вони такі дуже, дуже праві, ультраправі. Вони перетинаються з тим, що Путін може використовувати просто в своїх цілях. І от Ілон Маск надав Такеру Карлсону платформу для його пропаганди. Ілон Маск вважає, що це він сприяє свободі слова, тому що Такера Карлсона звільнили з телебачення. Ну от він йому надав можливість зробити своє власне телебачення. Таких, на жаль, людей з такими переконаннями в Америці багато. Це десятки мільйонів. Ігоре, я знаєш, що хочу запитати, уточнити. Я був в Америці, ну, лише один раз у штаті Юта. Я спілкувався небагато з людьми, ну, з простими спілкувався. Все ж таки, в мене склалося враження, що американці, в принципі, ну, більшість, переважно, ну, така стандарт суспільний – це гуманізм. Тобто, американці, вони не кровожерливі, вони люблять людей, там, вони ходять у церкву, там, в різне, абсолютно, там, і в тій Юті, там, не лише мормони, там, не знаю, там, 100, може, церков різних, да? І, в принципі, така мораль загальна. Американці – добрі люди. Вони, як сказати, ну, такі, так, вони вразливі. Може, там комусь здається, що вони прості занадто. Але, в принципі, я їх оцінював завжди як добрих людей. Тобто, людей, які здатні на емпатію. Так? І коли цей Маск, ось він цього не визнавав, але там, ну, журналісти написали, що він зізнався там, ну, комусь там в розвідці або десь, що він все ж таки розмовляв з Путіним, що він заперечував, розмовляв восени 22-го року, тобто вже після Маріуполя, знищеного повністю, з невідомим досі результатом, ну, що стосовно кількості вбитих, нещасних, невинних ні в чому людей. Був Ірпінь,
була Буча, розстріли, які оцінюються як геноциди, просто ну масові поховання, ну просто які нагадують, ну якщо не Другу світову війну, то конфлікт в Югославії, який засуджений офіційно Америкою, всіма там етнічні чистки, геноцид тощо, так? Тобто, як це сприймають американці, як людина може, і він захоплений Путіним, людиною, яка це все зробила, так? Як невже сучасна Америка може ігнорувати такі очевидні речі, як знищення невинних людей, і спокійно, ну, якби не зупинятися на цьому? Ну, давайте далі продовжувати розмовляти. Ну, було і було, да, все одно. Мені здавалося, що все ж таки, ну, більшість людей, а може і так і є зараз, так? Просто ми інше бачимо. В Америці все ж таки моральні люди, для яких є якісь кордони, якісь межі, які вони не переходять в плані там несприйняття, там, не знаю, геноциду, вбивств, там, війн безпідставних тощо. Як насправді? Дивись, з мого досвіду життя в Америці я вже живу тут давно. Дійсно, ти маєш рацію, з тобою згоден, американці здебільшого, ну, вони дуже такі людяні, коли ти просто там, щоб тобі в чомусь допомогти. Я особливо пам'ятаю, коли я лише приїхав в Америку, все нове, абсолютно інша цивілізація, тим більше я жив не в Нью-Йорку, а жив в маленькому місті, де ну, там такий свій устрій життя. Дуже багато людей дуже щиро допомагали. Абсолютно так щиро відгукувались на будь-яке прохання, запропонували допомогу навіть там, де я й не просив. І люди так, вони мають емпатію. Справа в тому, що в даній ситуації уставлені до війни в Україні, ставлення до Росії. Тут грає роль такі от переконання людей, бачення дуже багатьма людьми, це я ще раз кажу, це мільйони людей, бачення Росії як от якоїсь такої країни, яка сповідує от, ну, традиційні сімейні цінності. От, те, слухай, що, як це могло статися? Якщо весь час до того Росія, Радянський Союз був ворогом, безбожною абсолютно державою, де ніхто, і що американці, які там в церкву ходять поколінням, вони повірили, що ось так зробили і стали релігійними там. Ну, тепер дивись, той же самий Такер Карлсон, він у своїй пропаганді на от цьому своєму новому каналі, який має мовлення на Твіттері, він каже, що Україна переслідує християн, маючи на увазі, що Україна там, ну, хоче заборонити московську церкву. От в Україні є рух за те, щоб заборонити московську православну церкву в Україні. Що Україна переслідує християн, а Росія християнська країна, от в Україні переслідують християн. Тобто от так це відбувається. Так ця пропаганда йде, так вона входить у вуха людей. У нього багато глядачів. Але це не він є причиною, розумієш, тому що от є таке от бачення, яке в Америці, особливо останні от 30 років, воно крок за кроком. Американське суспільство саме ж, воно не є єдиним, воно дуже розколотим є, от така от є межа між прихильниками ліберальної демократії і прихильниками, я навіть не знаю, не можу це назвати, це не консерватизм, це фактично таке реакційне дуже течія, те, щоб повернути Америку кудись там, на початок 19 століття. Так я навіть не певен, що вона була на початку 19 століття, така нерозвинута, в яку її хочуть перетворити ці люди, ну абсолютно брехливі. Напевно, але от суспільство є розколотим. Тому так, ну дивись, якщо ти, скажімо, ти вийдеш в Нью-Йорку на вулицю, там, я не знаю, з українською символікою, просто там з прапором українським, от яке маленьке або стрічку жовто-блакитну. Тебе кожне там третє, четверте, п'яте просто перехоже на вулицю, обіймати будуть і висловлювати тобі свою емпатію, солідарність.
А є, звичайно, що і інші люди там десь в провінції, де більшість людей підтримує республіканців, вони можуть мати такий погляд, як у Такера Карлсона, що Росія нам не ворог, а Україна нам не друг. А чому Росія не ворог? Тому що вона за сімейні цінності, так як і ми тут. От така, я ж тобі розповідав, от, що ще в 2008 році. Чому от ті, хто зазвичай вели би мали голосувати за республіканців, не хотіли голосувати за Маккейна? Тому що він проти Росії. Слухай, ну Росія... якби просто американці подивилися, ну хоча б кримінальні новини з Росії, вони б зрозуміли, що там жодними сімейними цінностями взагалі не просто не пахне. Що там цінності будь-які, це відсутня, ну як сказати, це абсолютний фейк. Тобто там жорстокі, більшість людей жорстокі, байдужі один до одного. Вони зневажають дітей, зневажають дорослих, зневажають там людей інших національностей, іншого віку, іншої статі. Просто ненависть висить у повітрі. Чому це не видно в Америці? В Америці, тому що це в Америці не показують. Дивись, ну є американці, наприклад, які читали Достоєвського. О, Боже мій. Достоєвський перекладений на англійську мову. Так якраз ці американці розуміють добре, тому що в Достоєвського росіяни описані такими, як вони є, жорстокими. Один до одного, до всіх інших, які ненавидять, і вони ненавидять один одного, а ще більше ненавидять усіх інших людей. Ну, скажімо, такі люди більше розуміють Росію, а по телебаченню в Америці, що там робиться в Росії, не показують. Там є, скажімо, у CNN є кореспондент у Москві, який тепер він просто там зі студії, у них є студія десь на Кутузовському проспекті в Москві. Ну, вони звідти ведуть репортажі, вони навіть на вулицю не виходять, тому що на що їм виходити. Їм все одно, якщо вони будуть намагатись брати інтерв'ю у перехожих, їм ніхто ніяку правду ні про що не скаже, тому що люди там бояться. Тобто навіть діяльність американських журналістів в Росії, вона настільки вкрай обмежена, що їм нема чого показувати про Росію. І тому, що відбувається в Росії, американці, я думаю, що не дуже розуміють навіть, тому що просто немає інформації про це. Ще одну тему хотів підняти в розмові з тобою. Тут відомий і такий старий, ну, в хорошому сенсі, американський сенатор Ліндсей Грем, республіканець, приїхав в Україну, зустрічався з Зеленським і мав з ним розмову, а потім він заявив, що в Україні потрібно провести вибори, тобто в той термін, який зазначено в Конституції, попри воєнний стан. Ну, Зеленський відповів, він чемно так відповів, що ну, якщо вибори, то голосувати мають право всі. Тобто давайте тоді, ну, по-перше, гроші. Я не відберу гроші від армії, не віддам ні на що інше. Якщо є додаткові там 5 мільярдів доларів, давайте там можемо спробувати, але тоді треба спостерігачів на виборних ділянках, треба на передову на нуль відправляти, щоб всі солдати голосували, офіцери. Треба тоді відкривати ділянки в усіх країнах, щоб усі біженці мали можливість проголосувати. Це теж великі витрати матеріальні. Ну і взагалі, а я так думаю, містер Грем, ну ви ж доросла людина, вони напевно апелюють до американського досвіду, коли під час Другої світової все одно вибори відбувалися, але ж на американській землі не було бойових дій, тим більше такого масштабу. А це він щиро не розуміє, що вибори неможливі в реальності або ні? Я думаю, що не щиро, тому що він все ж таки юрист. В своєму колишньому житті він має юридичну освіту, він був військовим юристом, ну, до того, як він зайнявся політикою. Тобто він я не юрист, але я знаю, що стаття 19, частина перша закону України про правовий режим воєнного стану не дозволяє проводити вибори під час дії воєнного стану. Юрист-сенатор Грем міг би просто подивитись український закон і не пропонувати Україні порушувати власні закони. А навіщо він це робить, мені однозначно сказати важко, але насправді, якою б не була причина того, що він це робить, він цим самим він пропонує Україні дуже, дуже, дуже небезпечну пастку, як на мене. Тому що я вважаю, що провести вільні вибори,
В умовах дій воєнного стану взагалі неможливо. І так, в Сполучених Штатах відбувалися вибори під час Другої світової війни, але в Сполучених Штатах, на території Сполучених Штатів, не було воєнного стану. Ну, Сполучені Штати брали участь у війні, згинуло кількасот тисяч американців у війні, але на території Сполучених Штатів, окрім Перл-Харбору, військових дій не було. І хоча економіка була на військових рейках і таке далі, і таке інше, але вибори можна було проводити. І вони проходили, хоча, до речі, люди вибирали все одно одну і ту саму владу, тому що під час війни люди не хотіли нічого міняти. Хотіли, щоб от, коли війна закінчиться, тоді вони будуть обирати іншу владу. Я думаю, що в Україні провести вільні вибори в умовах воєнного стану неможливо, тому що вибори є вільними, коли є вільна політична конкуренція, вільний доступ до медіа, до ЗМІ усіх політичних партій, коли всі люди можуть вільно голосувати. А в Україні наразі, ну, я думаю, що немає вільного доступу усіх політичних сил до ЗМІ, тому що фактично є один телеканал «Марафон», який має мовлення в національній мережі, і є інші телеканали, які мають мовлення лише на Ютубі, в інтернеті, на інших інтернет-платформах. Тобто це нерівний абсолютно доступ до ЗМІ. А щодо голосування, де абсолютно з тобою згодена, як будуть голосувати ці сотні тисяч людей, які боронять Україну в лавах ЗСУ? А як будуть голосувати ці 7 мільйонів біженців, які знаходяться в різних країнах Європи? Що якщо якась категорія людей не буде голосувати, якщо не може бути вільної агітації, якщо немає вільного доступу усіх рівних можливостей для усіх, це не будуть вільні вибори, це буде імітація виборів. А будь-яка імітація виборів дуже шкідлива, тому що достатньо один раз зробити імітацію виборів, як це зробили в Росії свого часу, і все. І на цьому вільні вибори закінчуються, залишається лише імітація. Тому це така прірва, в яку можна стрибнути і в яку можна летіти, навіть якщо там з її десь дна сенатор Грем буде вітати, от ви молодці, це нічого хорошого в цьому не буде. І мені здається, що є кращим дотримуватися власних законів. Якби хтось в Україні там не казав, що чинна влада погана, але вона згідно закону може перебувати при владі до тих пір, доки діє воєнний стан. От коли не буде воєнного стану, тоді можна провести вільні вибори. Тоді люди можуть вільно обрати чи переобрати чинну владу, чи обрати нову владу, але вони будуть це робити вільно, і в виборах зможуть брати участь усі. І тому я думаю, що Україна повинна дотримувати своїх законів. Тому що саме дотримування законів – це є запорука того, що в країні буде демократія, що країна буде демократичною. А якщо порушувати власні закони, значить один раз порушиш і все. І далі, і далі, і далі це як така снігова куля, яка буде все більшою, більшою, більшою. Це край погано. Я не бачу ніякої можливості, як в умовах воєнного стану можна вибори провести. Тому президент Зеленський, так він ввічливо відповів сенатору Грему, просто обмалювавши всі ті реальні труднощі, які будуть, якщо навіть змінити закон про правовий режим воєнного стану. Але навіщо сенатор Грем це пропонував? Це мені, знаєш, важко сказати, тому що в будь-якому випадку це може бути пасткою. Тому що якщо виборів не буде, скажімо, той же сенатор Грем, там його колеги... Так, демократії немає. Скажуть, що Зеленський диктатор. Скажуть, що демократії немає. Да. Так, а якщо вибори будуть, але вибори будуть такі, от імітацію виборів, от, щоб вони не будуть вільними, знову він же скаже, що демократії немає. Що ж це за вибори такі, от коли так і так і так, і це не вибори. І тоді в будь-якому випадку Україна буде виглядати поганою. Тобто я думаю, що це його заклик, він, як на мене, був абсолютно недоречним. Тому що Україна повинна дотримуватись власних законів, перш за все. Я собі не уявляю, як в умовах воєнного стану, в умовах війни можна проводити вибори. Як забезпечити, щоб була вільна агітація на виборах? Та ніяк, ну просто не можна. Ніяк не можна.
Не можна. Тому, ну що, ну, значить, буде пролонговане повноваження чинного президента, чинної Верховної Ради, якщо треба. Ну, це згідно закону, не тому, що вони узурпують владу. Є закон, значить, якщо дотримуватись закону, значить, все законно. А коли не буде воєнного стану, тоді відновиться політичне життя. Тоді можна проводити вільні вибори, щоб була політична реальна конкуренція, щоб люди могли вибирати, дійсно, слухати програми, слухати, що обіцяє чинна влада, слухати. Тоді опозиційні партії будуть мати повну можливість критикувати чинну владу і вказувати на усе погане, що чинна влада зробила, чи на те, чого вона мала зробити, а не зробила. Тоді це буде реально робити. І тоді буде політична конкуренція, люди зможуть вибирати. В умовах війни це просто не... Ні, в умовах війни, давай я скажу, от як людина, яка тут живе, в умовах війни це просто саморуйнація України, і все. Ну, і просто не... Ну, так, тому що... От я собі не можу, я розумію, що в Україні є, ну, скажімо, ну добре, 25%, які не голосували за Зеленського, 27%, які і більше цих людей його не сприймає досі. Ну, але уяви собі, що от на будь-якому телеканалі будуть теледебати, де що, скажімо, представники опозиції будуть значить, казати, оцей цей Зеленський, він такий сякий, поганий, а йде війна. І уряд Зеленського є такий сякий. Тобто, це не я не знаю. Ні, Ігор, я ж не захищаю жодного політика особисто. Кожен політик має плюси, мінуси там інше. Я не на захист чинної влади, тому що це взагалі українці повинні розбиратись, яку владу вони хочуть обрати, а не Америка. А тому я кажу, що в умовах війни це неможливо. Вільних виборів не може бути. Тому в умовах війни вибори просто нереально проводити. Коли не буде воєнного стану, буде вільна конкуренція, тоді люди зможуть вільно обирати владу. Я б, знаєш, що попросив тоді сенатора Грема. Будь ласка, сенатор Грем, надайте нам усе озброєння, яке потребує Україна для повного звільнення своєї території в найближчий час, і будуть вам вибори в той термін, в який вони зазначені в Конституції, коли не буде воєнного стану. Тут, в принципі, немає про що говорити. І я хочу, знаєш, ще доторкнутися теми. В нас 8 хвилин залишається. Ну, багато ми всього обговорили. І більше говорили про загрози для України з боку тих чи інших політиків, там, течій якихось внутріполітичних американських. А за твоїм відчуттям, все ж таки здоровий глузд. Я не кажу Байден, я не кажу демократи, я не кажу там якісь там ті чи інші штати. А в принципі, як ти, особисто ти спокійний за те, що буде на виборах наступних? Тобто не оберуть нам такого Трампа, який рознесе НАТО вщент, там, рознесе всі союзи, там поїде з Путіним обійматися, тощо, або там якось Трампа дубль 2. Все ж таки щось може цьому запобігти, бо виглядає їхня риторика, виглядає як спроба руйнації світу, не лише України, а в принципі світового порядку. Тобто це абсолютно безглуздя. Саме так це і буде руйнація світу, на превеликий жаль, якщо таке відбудеться. Я не можу тобі сказати, що я є спокійний, тому що, знаєш, вибори – це є вибори. І ніхто ж не може передбачити, чим вони закінчаться. І особливо в такій розколотій країні, якою є Сполучені Штати зараз. Ще й з американською системою виборів, коли переможець в будь-якому штаті отримує все. Тому що рахується все окремо по штатах, а не голоси в цілому. Тому що якби рахувалося в цілому, то напевно я би був спокійний, ну, тому що тому що Байден отримає більшість. А доля виборів буде вирішуватись в 5 штатах, які от називаються свінг-штатами, тобто штати, які не мають сталих політичних переконань, де жодна з партій не має переваги. Це всього 5 штатів на сьогодні. Це Вісконсин, Мічиган, Пенсильванія, Джорджія та Аризона. От в цих 5 штатах буде вирішуватись доля виборів. А в 16-му році в усіх цих 5 штатах переміг Трамп. В 20-му році в усіх цих 5 штатах переміг Байден. І як люди там будуть голосувати,
дуже сильно залежить від економічного становища Америки на ближче до голосування, на момент виборів, то від того, як люди будуть бачити своє майбутнє найближче. Тому що, дивись, ну є там республіканці зареєстровані, то люди з такими республіканськими переконаннями, є демократи зареєстровані, люди з переконаннями ліберальними, але є більшість виборців, які взагалі вони не належать до жодної з партій. Вони можуть голосувати так, а можуть голосувати інакше. Здебільшого, те, як вони голосують, залежить від того, як вони бачать своє життя. Тому що всім виборцям завжди хочеться, щоб вони жили краще, ніж скажімо, до того моменту, коли вони голосують. І якщо економічне становище, ну, принаймні, воно не буде гіршим, ніж воно є зараз, а воно, я би сказав, нерівним. Тому що, з одного боку, рівень безробіття в Америці найнижчий більш ніж за 50 років. Адміністрації Байдена вдалося провести через попередній конгрес закони, які реанімували економіку після пандемії. Дуже багато бізнесів, які збанкрутіли, вони повернулися. І робочі місця були відновлені, нові робочі місця створені. Тобто рівень безробіття найнижчий, він за 54 роки. Зараз. Але з другого боку є інфляція, хоча вона знизилася, але я думаю, зараз вона знову піде вверх через те, що продовольство буде дорожчати, через те, що українське збіжжя не продається наразі, ціни на продовольство зростають. Через те, що Саудівська Аравія грає з Росією в одну і ту саму гру і зменшує видобуток нафти, і нафти менше на ринку стає, і знову паливо дорожчає. Тобто інфляція – це негативний чинник. Негативний чинник, і я думаю, що і той самий Путін буде робити все можливе, щоб ці негативні чинники вони мали місце, тому що, звичайно, що Путін би дуже хотів, щоб на американських виборах переміг Трамп. І не тому, що Трамп є агентом Путіна, а тому, що просто Путін може використовувати це для того, щоб далі був створювати прірву між двома категоріями американців. І для того, щоб просто Трамп був як руйнівна сила, як Криголам, який от усе йде і все руйнує. НАТО, там всі західні союзи і таке інше. Тобто дуже б хотілося сподіватися, що ситуація в Америці буде такою, що це буде сприяти тому, що Трамп не виграє ці вибори, що їх виграє Байден. Тому що дійсно для наслідки для світу, якщо вибори виграє Трамп, попри те, що прем'єр-міністр Угорщини Орбан в інтерв'ю Такеру Карлсону сказав, що єдине, що може зупинити війну в Україні, це перемога Трампа на виборах в Америці, от попри це, якщо Трамп, не дай Боже, прийде до влади, то це буде мати катастрофічні наслідки для світу. Якщо ситуація економічна буде принаймні не гірше, ніж вона є сьогодні, я думаю, що у Трампа реальні шанси виграти вибори менше, ніж були в 2020 році, коли він їх програв. Але от за умови, що люди не будуть втрачати роботу, за умови, що люди не будуть обмежені через інфляційні тенденції, через зростання цін. Тому що насправді інфляція є. Хоча темпи її зростання зменшилось, вона все одно є. Тобто, на твою думку, перепрошую, просто 2 хвилини залишається. На жаль, на твою думку, для адміністрації Байдена це в наших інтересах зберегти економічне зростання, не припуститися помилок, які вплинуть значно на економічний стан більшості виборців, так? А в принципі, і на це в першу чергу звертають вони увагу, а в принципі більшість американців все одно за Україну, не за Росію, так? Більшість американців все одно за Україну, так, не за Росію, але є от багато американців, хоча вони не є більшістю, але їх багато, їх десятки мільйонів, які дотримуються таких правих поглядів, які знаходяться під впливом цієї правої пропаганди, від правих пропагандистів, які велика частина з них просто обожнюють Трампа. Це факт, з яким треба рахуватися. Ми про це всю програму говорили. Я єдине, що вже хвилину залишається, хочу твою оцінку почути. Мене часто питають, я кажу, що просто для мене це просто вороги. Ну, ти все ж таки професор, на відміну від мене.
Ось ти, коли дивишся українських прихильників Трампа, що ти думаєш? Я думаю, що вони просто не розуміють, про що вони говорять. Або для них, скажімо, заборона одностатевих відносин, там заборона трансгендерів, або для них важливіше, ніж будь-що інше. Ну я думаю, що вони просто не розуміють, що вони кажуть. Просто люди недалекі, які не розуміють суті речей. Ну, я ж кажу, ти ж професор, тому ти дуже лагідно оцінив все це, бо я думаю, що після того, що Трамп наговорив про Україну, не розуміти, хто він такий для нас, можна лише, під дією чого. Я припускаю, що в деяких випадках діють тут гроші, на жаль. І я хочу сказати тобі велике дякую, хочу побажати, щоб ти частіше був на українських екранах, не лише на каналі АТР, а в принципі всюди, бо в нас, на жаль, не вистачає, експертів такого рівня, як Азенберг. А його, клонувати ми не можемо, але подякувати можемо. Дякую, Ігоре, дякую глядачам телеканалів АТР, дивіться нас далі.